На Сумщині беруться за відновлення музеїв. Охтирський краєзнавчий, російська авіабомба зруйнувала ще на початку березня. На той момент тут зберігались особисті речі вихідців з Охтирки, письменників Остапа Вишні, Івана Багряного, Павла Грабовського. Також серед експонатів були зброя часів Київської Русі, стародавні ікони. Більшу частину речей вдалося врятувати. От на відновлення будівлі музею потрібно 125 мільйонів гривень. Наразі за рахунок грантів споруду підготують до зими і проведуть невідкладні протиаварійні заходи. 10 березня вже почали ліквідувати завали і рятувати свій музей. Було непросто, тому що Охтирка кожного дня зазнавала авіаударів, і треба було працювати дуже швидко. Передбачається ремонт даху, передбачається закриття вікон і дверей. До того ж, пам'ятка архітектури буде обгороджена забором, огородом.